Вітаємо вас, вітаємо у першу чергу зі світлим святом Пасхи. Сьогодні, підбиваючи підсумки тижня, звичайно, говоритимемо про проблеми. Як завжди, із акцентом. Як ці проблеми подолати? В ефірі 917-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Страхи та надії. Скільки потрібно районів і громад на Полтавщині? Криміналу побільшало. Скорочення чиновників. Психологія дитини. Реставрація корпусу. Аптечки для АТО. Все це у рубриці «Думки з приводу». Шанування померлих чи згубна традиція? Якими мають бути атрибути поминання? Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Потім про дратівливу реформу. 6 квітня легковий автомобіль для 92-ї окремої механізованої бригади, яка дислокується у Луганській області під містом Щастя, передали волонтери із громадської організації «Команда небайдужих». «Жигулі» 1976 року відремонтували на одній зі станцій технічного обслуговування. Незабаром освячений владикою Федором автомобіль поїде у зону бойових дій. 7 квітня був готовий для передачі медичній роті Полтавщини автомобіль екстреної медичної допомоги. УАЗ придбали коштом доброчинців і на пожертви полтавців. А місцевий медперсонал зібрав посилки із найнеобхіднішими медикаментами та матеріалами. 7 квітня у селі Лазірка Хоржицького району люди бунтували проти роботи місцевого зернообробного елеватора провідної агропромислової компанії в Україні та Росії «Кернел». Утворили блокпост і вимагали припинити роботу підприємства, оскільки, за словами громади, новозбудований цех для протруювання зерна труїть не лише насіння, а й повітря. А відтак страждають місцеві жителі. Залагодити конфлікт та припинити сварку намагався заступник голови обласної ради Володимир Мікійчук. Запевнив, що згодом на елеваторі буде незалежна перевірка. Цього ж дня про 100 днів своєї роботи прозвітував голова обласної державної адміністрації Валерій Головко. Зокрема, він розповів про підсумки роботи як керівника області, про економічну ситуацію на Полтавщині та про реорганізацію структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Адже 60% працівників на співбесіді з головою обласної державної адміністрації не змогли довести свою необхідність на займаній посаді. 8 квітня у Полтаві зустрічали чергових демобілізованих із зони АТО. Це майже півсотні бійців 16-го батальйону територіальної оборони. Вони були серед перших, кого мобілізували рік тому. На площі біля будинку обласної ради та державної адміністрації із квітами, прапорцями та завмиранням серця їх зустрічали рідні, колеги та небайдужі полтавці. 9 квітня у приміщенні Полтавського театру імені Гоголя відкрили виставку, присвячену рідкісним або орфанним патологіям, щоб привернути увагу місцевих органів влади до проблеми забезпечення ліками хворих на фенілкетонурію та муковісцитоз. На Полтавщині понад 300 хворих на ці недуги, які просто не можуть існувати без ліків. Нині ж держава лише на 10% виконує свої обов'язки перед такими пацієнтами. Найкритичніша ситуація на Київщині та Івано-Франківщині. Нинішнього тижня чималий резонанс отримав виступ президента Польщі Броніслава Комаровського у Верховній Раді. Як і очікувалося, він підбадьорував українців щодо реформаторської рішучості. На його думку, саме цього на початку 90-х вистачало полякам на шляху до спільного європейського дому. Нині економіка Польщі – одна із найдинамічніших в Європі. І найголовніше – наші найближчі західні сусіди користуються не лише справжньою демократією, а й мають значно вищий рівень життя, ніж це було на момент зникнення соціалістичної системи радянського зразка. Найважливіші реформи у постсоціалістичній Польщі відбувалися за перші 16 місяців після зміни влади. До речі, чи не першою була адміністративно-територіальна. Так, ця реформа призвела до зменшення кількості адміністративних одиниць, але водночас надала більше прав та обов'язків місцевому самоврядуванню. Найголовніше, все це було підкріплено передачею на місця значно більших ресурсів. Звичайно, у Польщі є проблеми, але хіба їх порівняти з нашими? І найголовніше, хіба порівняти прагнення поляків до змін
із нашим тупцюванням на місці. Я вже не говорю про викривлене уявлення про реформи. Далі Наталія Рясна. Проект територіально-адміністративного реформування уже обріз чутками і стереотипами, говорять в Українському інституті міжнародної політики. Один із міфів – смерть села, де не буде сільради. Ті послуги, які надаються сьогодні в селах, вони не відповідають жодним стандартам. Так, вони щось надають, якось, вони там тягнуть з копійки на копійку, якось перебиваються. Але це не є той рівень, який би забезпечував нормальний розвиток села. Ми не можемо говорити про якісну освіту, ми не можемо говорити про якісну медицину, про якісну інфраструктуру, про дороги, там, про розвиток бізнесу в селі. Ми не можемо про це говорити, тому що дійсно села вимирають. Об'єднані декілька сільрад у одну громаду краще справлятимуться з проблемами територій, переконують експерти. До всього, крупним адмінодиницям простіше залучати кошти інвесторів, без яких розвиток територій неможливий. Прораховано на основі європейського досвіду, що від 5 до 10 тисяч населення достатньо цього, щоб на цю територію давати допомогу фінансову із державного бюджету, на цю територію давати допомогу із Європейського Союзу і забезпечувати нормальну якість послуг. Розбудову незалежної Литви у 90-х почали саме з адмінреформи, говорить депутат Повітової ради Вільнюса Вайдас Аугунас. Як результат – стрімкий розвиток громад, відповідно, економічне зростання. І вирішили, що треба увеличувати ці нижні слої самоуправління, да? Да, тим більше фінансової сили, да? Дати їм більше, скажімо, авторитету. Ще один приклад успішної децентралізації – Польща. Наша колега із обласного радіо Олтава тільки-но повернулася із Польщі, де у складі української делегації вивчала досвід іноземної країни. Кількість їх областей та районів, воєводств і повятів зменшили ще на початку 90-х. Тоді ж об'єднали чимало сіл у гміни. Це об'єднання 3-4 сіл з одним адміністративним центром у найбільшому селі, як зазвичай вони зробили, і з якимось представником у кожному селі, який би видавав довідки, можливо, коли потрібно реєстрацію видати про народження, про смерть, тобто готується в адміністративному центрі, а представник в селі видає, щоб людині не потрібно було їздити кудись там за ті ж 5, 6, 7 кілометрів, хоча в Польщі це не є проблемою. Олена Вахницька побувала у невеличкій гміні, де об'єднано три села. Там є початкова школа та ліцей із інтерактивними дошками, обладнаними кабінетами хімії, а харчування дітей фінансується із місцевого бюджету. В цій же гміні Олена побачила і будинок творчості для дітей, і лікарню. Люди, які проживають на даній місцевості, вони платять податки. Місцеві податки складають 60% від загальних податків. Тобто іде, перш за все, податок, який вкладається у місце, де проживає людина. Потім частково йде у повят, ну це, скажімо, район, і зовсім маленький відсоток йде у воєводство, відповідник нашої області. Тобто здебільшого гроші концентруються на місці. І що особливо актуально для України, у Польщі дуже суворий контроль не просто за використанням бюджетних коштів, а й за їх раціональним розподілом. Дуже суворий контроль громади. Будь-які витрати, вони контролюються громадою. Тобто, скажімо, от хочемо ми побудувати майданчик дитячий. Збирається село, воно ухвалює рішення колегіально, потім запрошуються фахівці з фірм, які прораховують, наскільки рентабельним буде той чи інший проєкт. Тобто у них немає такого, а давайте зробимо. Ми починаємо робити, а потім бачимо, що у нас не вистачає коштів, ресурсів, сили і таке інше. Ні, вони спочатку прораховують, потім це втілюють. Та іноземний досвід – це лише приблизний дороговказ, а не підручник із аксіомами, роблять висновки на тематичних семінарах і круглих столах українці. Навіть досвід Полтавщини, досвід Харківської області або досвід інших областей України, він кожен є унікальним. І якраз нам потрібно самим ці рішення приймати, але я завжди говорю про те, що потрібно навчатися, потрібно вчитися в тих людей, в кого це вийшло. Так, на одному із таких семінарів у Полтаві представники місцевих громад говорять,
Реформа назріла, та поспішати з нею не можна. Мінуси є, і я вважаю, що ці мінуси потрібно б вирішувати до цього об'єднання, до децентралізації. Мінус, звісно, це освіта, мінус – це медицина, мінус – дорога, і мінус, я б сказав, ще і міліція. Ми повинні, я думаю, дати перехідний період, хоча б один рік, проробити роботу, потім побачити, настроїти це все діло. Зараз усе саме проще взяти його, розвалити, розірвати, скажімо, і почати щось нове. До речі, вже є юридична база для певних перетворень. У лютому Верховна Рада ухвалила закон про добровільне об'єднання громад. До втілення його положень на практиці готовий Бутенківський сільський голова Кобиляцького району Микола Скрильник. Його громада вирішила, вона досить самодостатня, щоб об'єднати навколишні села на базі своєї сільради. Проте сусідня Оленівська сільрада відмовляється. Рішення Бутенківської сільської ради не є законодавчим органом для Оленівської сільської ради. Ми її заставити не можемо. Пропозиція відклоняється. Оленівська сільська рада ніколи не робить необдуманих кроків, які принесуть шкоду громаді, поставлять людину без вигідне положення. Значить, Оленівська сільська рада не бачить різниці між селом Бутенки та селом Оленівка. Так от, у мене запитання, як ми будемо об'єднуватися? Що починається сьогодні розмова з сільськими головами? Деякі сьогодні адекватно реагують і думають про людей, а не тільки кажуть. Інші шукають в цьому форматі себе. А де ж я? Як я залишусь сьогодні і чим я буду займатися? Бо кожен сільський голова має сьогодні невеличкий бюджетик, там якусь адміністрацію невеличку, земельку, причому ця земелька не вся обліковується офіційно, а деяка земелька сьогодні проходить по тіньовій схемі і віддається сьогодні без документів. Тому цей спротив є. Тобто людина сьогодні на посаді сільського голови шукає себе в цьому форматі. А от за Салівську сільську раду Кременчуцького району, якщо можна так сказати, навіть змагалися. Її жителям запропонували об'єднатися із громадою Комсомольська або ж села Пришиб. Після обговорень салівці надали перевагу Комсомольську. Перспектива розвитку міста Комсомольська і тих громад, які навколо, вона в великій мірі пов'язана із розвитком гірничодобувного комплексу. Правда? Правда. Більшість населення оточуючих сіл працюють де? В місті Комсомольськ. Багато діток навчаються в школах міста Комсомольська. Медичні послуги отримуються в місті Комсомольську. Тому і розподіл, і бачення щодо вдосконалення надбання цих послуг, воно абсолютно повинно бути пов'язаним, прив'язаним в певній мірі до тієї адміністративної одиниці, до тієї громади, де на сьогодні такий ресурс уже є. Тож дискусії навколо територіальної реформи та децентралізації влади точаться в усіх закутках. Ще одна дратівлива тема – можливість зменшення кількості районів. У Кобиляцькому вже створили ініціативну групу по збереженню району як адміністративно-територіальної одиниці. Ми знаходимося в центрі між містом Полтавою і містом Кременчуком. І ми можемо себе пропонувати для Новосанжарського району, для Решетіловського і для Козельщинського району. І нехай їх приєднують до нас. Голова облдержадміністрації Валерій Головко вважає, страхи щодо адміністративної реформи виникають внаслідок неналежного роз'яснення на місцях норм нового закону про добровільне об'єднання громад. Та через небажання окремих посадовців втратити своє робоче крісло. Я взагалі не розумію, чому сьогодні пішла ця розмова, скільки буде районів в Полтавській області. Жодного слова про райони, про кількість їх в цьому законі немає. Але я вважаю, що переваги цього закону дуже великі. По-перше, ви краще нас знаєте, чим в області, ви на місцях, чим живуть сьогодні люди, які проблеми в них є. Ви сьогодні самі розпоряджаєтесь тими бюджетами, які ви сьогодні сформували, які ви забезпечите виконання цих бюджетів. Ви робите всі свої програми місцеві щодо покращення діяльності життя наших людей. Ви розпоряджаєтесь всім абсолютно. Але з іншого боку, держава вам каже, шановні, якщо ви об'єднаєтесь до вашого ресурсу, згідно ваших перспективних планів, які ви самі виписуєте,
Що вам ще необхідно додаткове? Дороги відремонтувати, там, чи щось інше зробити, чи якусь там машину придбати по вивозу мусора, там, чи якусь там МЧСну машину. Ну, щось таке, що вам там сьогодні вкрай необхідно в вашій майбутній територіальній громаді. Ми вам даємо гроші. То в мене питання. Чому спротив? А спротив один. Я себе сьогодні не можу знайти в цій структурі. Це дуже просто. Тож не варто боятися змін. Треба використати їх для свого розвитку. Таких висновків поступово доходять представники громад після тематичних круглих столів та обговорень. А людям на місцях потрібно роз'яснювати необхідність адміністративно-територіальної реформи та децентралізації влади. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман цього тижня заявив: «Ми ні на один день не зупинимося на тому, щоб створювати належну правову базу для справжнього самоврядування. Нехай справжнє самоврядування запанує в Україні». Далі також думки, але які звучали на Полтавщині протягом тижня. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Наприкінці програми порозмірковуємо про пам'ять та екологію. Початку року в області зареєстровано понад 5,5 тисячі кримінальних правопорушень. Це на 16% більше, ніж у минулому році. На 70% побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів. На третину зросла кількість навмисних убивств. Я не можу повлияти на статистику і на кожного чоловіка, да, який стає на такий путь. Ми можемо констатувати сам факт количественний, скільки завершено тих чи інших видів преступлень, не укрывать эти преступления и сосредоточиться активно на работе, связанной с раскрытием тяжких и особо тяжких преступлений. А я хочу сказать, их рост аж на 70%. То есть это довольно, ну, большая цифра. И подразделения наши должны настолько эффективно организовать работу, чтобы у нас был конечный результат. На окремі департаменти та управління в області чекають скорочення та об'єднання, адже 60% працівників на співбесіді з головою обласної державної адміністрації не змогли довести свою необхідність на займаній посаді. Ми об'єднаємо департаменти, пов'язані з роботою Міністерства молоді, спорту, туризму. Я вважаю логічним об'єднання департаментів, які сьогодні працюють під Міністерством регіонального розвитку, житлово-комунального господарства і будівництва. Педагоги області говорять, замало гарно знати свій предмет. Потрібно ще й бути психологом дитячих душ та досконало володіти методикою виховання. Зараз працюю над проблемою впровадження гуманно-особистісного підходу в початковій школі за технологіями Шалави Олександровича Манашвілі. Гуманна педагогіка – це взагалі філософія життя вчителя і звичайної людини. Ну, майстер-клас мій буде на дорослу аудиторію – це використання часу. Проблема часу – актуальна проблема для людей. Потрібно передусім філософські знання, знання своєї місії, розуміння своєї місії, формування власної філософії освіти і, звичайно, циклу психолого-педагогічних предметів. Якщо найближчим часом не взятися за реставрацію колишнього Петровського кадетського корпусу у Полтаві, то уже не буде взагалі чого відновлювати, вважають куратори проєкту з реконструкції цієї пам'ятки історії та архітектури 19 століття. За довге час відсутствия каких-либо робот по ремонту і підтримуванню здання в належащому стані конструктивні елементи корпусу износилися, що привело к постепенному розрушенню сооружений і втраті значительного количества архітектурних деталей. Но продлить срок жизни исторического здания все еще можно с помощью проведения комплекса реставрационных работ. Полтавські волонтери бідкаються. У воїнів АТО не вистачає особистих аптечок. З самого початку війни на Сході їх доброчинці закуповують за кордоном. Аптечка всього-навсього коштує $80. А потім, ну, якби, якщо відбувається або травмування, інвалідізація, або, не дай Боже, людина гине, то набагато більше коштів витрачає держава, ніж купити ту аптечку і забезпечити навчання хлопців.
Верховна Рада заборонила пропаганду нацизму та комунізму в Україні. Відповідний закон депутати ухвалили під час пленарного засідання. Закон, зокрема, зобов'язує змінити всі назви міст, областей, вулиць, що названі на честь діячів тоталітарного минулого. Такі зміни вже давно назріли, вважає голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. На його думку, радянські назви вулиць консервують свідомість полтавців, не дають їм забути комуністичне минуле. Але я прихильник того, щоб нові назви, які будуть отримувати вулиці, а вони будуть отримувати, ми будемо теж їх перейменувати, щоб вони не носили ідеологічний характер. Було б найкраще, якби їм повернули ті старі назви, які ще були, наприклад, я не сказав би, за дорадянських часів. І це було природньо, це було справедливо. А фінансова складова невелика. Я думаю, що найбільше буде коштувати, перш за все, виготовлення самих табличок. Тому що оформлення майна в БТІ, там, зміни на паспортах, відповідності до законодавства, там коштуватиме або взагалі нічого, або якісь копійки. Минулого четверга Верховна Рада ухвалила 4 закони, так званий декомунізаційний пакет. Зокрема, віднині символіка радянської доби поза законом. Прощання з минулим, юридичних законів для цього замало. Особливо, коли мова йде про традиції, які начебто мають благородну основу. Відмовитися від штучних квітів і вінків у поминальні дні закликає Українська греко-католицька церква. Адже крім того, що вони не несуть жодного змістовного навантаження, пластик, із якого вони виготовлені, забруднює довкілля і становить небезпеку для здоров'я людини. Тему знову продовжить Наталія Рясна. Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології уже встановило сотні банерів на входах до кладовищ по всій країні із проханням не нести у поминальні дні на могили штучні квіти. Перш за все тому, що вони становлять небезпеку для екології та здоров'я людини. На сміттєзвалищах викинуті пластикові вінки та квіти розкладаються майже упродовж 500 років, а спалювання їх – це смертельна загроза. Коли їх спалюють, виділяються діоксини, які спричиняють, власне кажучи, різні ракові захворювання. Діоксини мають надзвичайно високу біологічну активність. Навіть одна молекула діоксину, проникаючи в організм, здатна спричинити збій на клітинному рівні, який у результаті ланцюгової реакції може спричинитися до дуже численних захворювань. Це як захворювання шкіри, зокрема дерматити, які чомусь нічим не вилікуються. Людина страждає, страждає, потім це може перерости у виразку, у переродження слизових оболонок. Дуже значними можуть бути ураження печінки, імунної системи. Також діоксини є надзвичайно сильними канцерогенами. І сучасні дослідження свідчать, що в будь-якій концентрації вони є надзвичайно сильними канцерогенами. Діоксини є дуже стійкими, вони не розкладаються протягом десятків років, мігрують і дуже легко включаються в харчові ланцюги. Кандидат філологічних наук Тетяна Луньова неабияк переймається проблемами екології на Полтавщині. Знає із власного досвіду, що протистояти тискові суспільства досить важко. Якщо не принести на цвинтар вінка із штучних квітів, підуть пересуди. Кладовище в селі, всі дивляться, а як же так, приїхали, квіточку не поставили. Але цього року ми вирішили з мамою твердо, що ми не будемо. Що ми спробуємо? Ми спробуємо пояснити сусідам, поговорити з родичами. І я переконана, що у такий спосіб у спілкуванні громадами, у спілкуванні між сусідами, між близькими родичами, це буде перший крок. Але я переконана, що це найбільш дієвий крок. Це те, що може зробити кожен із нас. Хоча наші вибіркові опитування людей свідчать, багато хто або ж взагалі не задумується про небезпеку штучних квітів, або справді не може протистояти тискові загальноприйнятим, але надзвичайно шкідливим стереотипам. Спокон віку купляли і так же й купляють. Всі ж купляють, а ти не купиш, таке скажу, пожалівши, що. А от приходиш на гробік, а там у мене на могилки завжди 3 букетика. Я приходжу кожен год, старенький викинула, новенький поставила, обновила. А куди на свалку викидаємо? На кучу? Горять, я согласна з цим. Хай наші власті думають, що з ними робити, понімаєте? Ну, живі хорошо, но, во-первых, не для пенсіонерів вони, дуже дорогі. Це, во-первых, во-вторых, через 3 дні пропали, а там треба, щоб все время цвіточки якісь стояли.
Небагато, але все ж таки зустріли ми і тих людей, котрі відмовляються від пластикових квітів. Хоча більшість із них в такому рішенні керувалися не стільки тим, що це завдає шкоди довкіллю та здоров'ю, скільки фінансовою стороною питання. От 10 і до безконечності, смотря, все залежить від букета. Ціни дуже-дуже шокують, тому, мабуть, будемо без квітів. Я, мабуть, вирішила, що посажу розу живу, і на тому діло закінчиться. Було 50, зараз 150. Дорогі дуже, так? Да, конечно, а можливо, варто відмовитися, просто свічечку понести? Та може і так. Попереджувальні банери від Української греко-католицької церкви у Полтаві з'являться вперше. А от у західних областях – Львівській, Тернопільській та й Хмельницькій – уже давно застерігають відвідувачів цвинтарів про небезпеку штучних квітів. У Полтаві ж перші банери розмістять переважно біля церков. Бачите, на цих кладовищах трошки важко це робити тут в Полтаві, бо я зустрівся з тою ситуацією, що самі ті особи, які є відповідальні за це святе місце, вони і мають певні підприємства, фірми, магазини, які продають цю штучну символіку. Тому, я думаю, з цим буде складності, знаєте, потрібно міняти свідомість. Про прибутковість такого бізнесу у цифрах сказати не можемо. Продавці штучних квітів, побачивши камеру, втікали від прилавків. Але якби це було неприбутковим, навряд чи бізнесмени б за місяць до поминальних днів заполоняли штучною символікою всі ряди, де зазвичай продають овочі та фрукти. Окрім всього сказаного, додає отець Максим Кролевський, штучні квіти – це й пережиток радянських часів. Щоб замінити просту свічку, просту лампадку, просту молитву, радянська влада повинна була щось людям дати. І, власне кажучи, вони знайшли такий собі середник до того, щоб відмінити молитву, яка надзвичайно більше потрібна для того померлого, як якийсь вінок, який не має і собі не несе жодної важливої сутності та ролі, не виконує. У цивілізованій Європі штучних квітів на цвинтар не несуть, поділився своїми спостереженнями отець Максим Кролевський. Я 4 роки провчився в Італії, їздив по Європі, був в Німеччині, в Іспанії, в багатьох країнах Європи, відвідував цвинтарі, відвідував їхні кладовища. Знаєте, там немає тої штучної символіки, там немає штучних квітів, немає штучних вінків, але там, коли людина хоче пом'янути свого померлого, віддати йому шану, вона приходить з лампадкою засвіченою, ставить ту лампадку, молиться, кличе священника, щоб сповнив якусь молитву за душу тої особи, яка відійшла з життя. Не несуть штучних віночків та квітів і на цвинтарі в Америці, розповідає волонтер із Чикаго Кера Крестель. Зазначає, у кожному штаті свої традиції поминання померлих. Визначеного дня, як в Україні, немає. Кожен іде, коли вважає за потрібне. Хоча емігранти із Польщі та Мексики завезли свої традиції. Вони приносять квіти, і штучні квіти, свічки, які солодощі, і залишають їх біля могил, щоб згадати цих близьких людей. Але переважна більшість американців цього не роблять, тому що вони знають, що штучні ці матеріали, вони досить шкідливі, особливо тому, що вони намагаються бути більш дружніми до навколишнього середовища, бути зеленими, як говорять. От, і тому вони, якби, такої традиції у них немає. Повертаючись до українських реалій, зауважимо, що живі квіти коштують ніяк не дорожче штучних. 4 гвоздички в основному люди беруть. Щоб прилічно. Гвоздика одна 12 гривень. Пані Алла із цікавістю пробіглася поглядом по цінниках на віночках. Проте… Дивлюся, підбираю, але не купую, бо ставлю живі цвіти. Чому? А тому що це пластмаса, вона стоїть, її треба викинути, щоб вона згоріла. І ці викиди повинні йде піти. В атмосферу ми повинні ним дихати. Так що хожу, дивлюся, але будемо ставити живі квіти. Священники ж нагадують, головне – прийти на цвинтар із свічкою та молитвою. Нехай справжні традиції допомагають нам заслужити Божу ласку. Через тиждень в ефір вийде 918-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!